Я просто хочу сказати, люди, треба його не просто, щоб він пішов, а щоб була повна конфіскація імущества. Майна. Майна всього. Конфіскація імущества Януковича, всієї Азарова, всієї родини. І всієї родини. Щоб не було нам... Щоб було нам все не соромно було перед Європою, що у нас такі бандюгани в селі, а особливо всіх у тих регіоналів, які там засіли і насміхаються, кров тут пускають людську нашу, українську кров пускають, а самі зажравшися, конфіскація, і тоді тільки вони будуть. Трошки бояться, а так вони ворують, крадуть все, наші гроші. За профсоюз ми платимо, профсоюзний дом, що не наш, повинні. Союзний будинок наш потрібен бути. Всі ми платимо, налоги платимо, а міліція, кому ми платимо ці налоги? Міліції платимо, всі гроші йдуть туди, а вони нас не захищають, а б'ють, нас б'ють і наших дітей. Да, і хай йому тільки конфіскація повна всіх органів і родини.